потрібно допомагати людям? Треба. А чому треба? Бо якщо вони попали в беду, їх треба спасати. То завжди треба приходити людям на допомогу, правильно? Так. Да. А ти вже якісь добрі справи робиш? Комусь допомагаєш зараз? Зараз допомагав. А що ти, кому ти допомагав? Мама не хотіла мене одягати, то я сам одівся. Хороша справа. Що ще? Які ще добрі справи робиш? Кому допомагав ще якось? Коли мене звуть, я завжди приходжу і подаю все, що треба. Ти такий добрий хлопчик, так? Так. Да. А дівчаткам якось допомагаєш? Дівчаткам? Ну, не дуже. Чому? Бо вони за мною трошки не дружать, то я просто з ними трошки не дружу. Чого так? Тож. Ну це ж, мабуть, тимчасово, да? Потім да. Подружити. Да. А своїм друзям ти допомагаєш? Своїм друзям допомагаю. А що допомагаєш друзям? У мене є кролик вдома. Він мій друг теж. Ну і коли залізаю кудись, я вам допомагаю, щоб допомагаю його витягнути. Я дивлюсь за ним завжди. Завжди дивлюсь. Ти ще не просто мамі допомагаєш, а ще й про кролика турбуєшся, так? У мене вдома його звати Сіня. Фамілія в нього нема. Фамілії. Може. А чому в кролика нема прізвища? Бо він ще трошки вирос, то він ще не може говорити. Ну, тварини взагалі не можуть говорити. А тваринам потрібна фамілія, як думаєш? Ну, потрібна, ну. Кролика в нас, я не знаю, яка його фамілія. Мама мені не сказала. Так. Кролик, він хороший в тебе? Хороший. А скажи мені, будь ласка, чи потрібно допомагати людям? Так. Да. А чому? Бо вони будуть сердитися, що допомагають. А ти комусь допомагаєш? Мамі, папі. І бабі Юді, діду Тої, Руслану. А як ти допомагаєш? Допомагаю мити посуду. І ще допомагаю мити чашки, подаю вилки, подаю лоски. А чому ти так робиш? Бо вони просять. А тобі складно це робити? Ні.